Я пам'ятаю, я в одну латиноамериканську країну колись приїжджав, питаю, скільки у вас розкриття, процент розкриття вбивств? Кажуть, 4%. Я три рази перепитав, 4? Кажуть, 4. Кажу, а як же так? Кажу, розумієте, вони тікають. Аналогічна ситуація з тілесними ушкодженнями у вигляді різаної рани шиї від нібито падіння потерпілого на чашку. Що там з Чугуєвим? Знову щось пливе? Що має бути в Чугуєві? Прошу. Після того, як президент підтримав зміни, що їх прийняла Верховна Рада до держбюджету, заробітна платня співробітників регіональних і місцевих прокуратур збільшилась на 70%. Так, тепер регіональний прокурор в залежності від стажу буде отримувати від 27 до 44 тисяч гривень. Місцевий керівник – від 22 тисяч до 35. Юрій Луценко каже, що таке збільшення заробітної платні виводить працівників прокуратури майже на повне виконання закону про прокуратуру. А це, на його думку, значить, що працювати правоохоронці повинні максимально ефективно. За перше півріччя 2017 року рівень зафіксованих правопорушень зменшився на 14%. Однак проблем в регіонах досі вистачає. Юрій Луценко спробував допомогти у їхньому рішенні. В цілому генпрокурор України Луценко пишуть селяни з підписами про те, що ми, мешканці села Дмитрівка, здійснюємо випасання власних корів кількості 43 голів, от уміють нас писати такими, на суспільних пасовищах колишнього КСП. Землекористувачі та орендатори земель поряд з пасовищами Сотник Олексій Іванович, Писаревський Вадим Валентинович та Потлаченко СМ з агрофірми Оскана самовільно розорюють і засівають наші пасовища, штучно зменшуючи їх площу. Склалася ситуація, коли корови, щоб пройти на водопій, мають проходити по полям засіяним соняшником. Орендарем є Сотник, який, прикриваючись своїм сином Русланом, прокурором місцевої прокуратури, погрожує нам фізичною розправою. Сільська адміністрація нічого не може вдіяти. Лист такого ж змісту до мене доходить від голови обласної адміністрації. Я б хотів все-таки побачити керівника Бердянської прокуратури, Андрій Геннадійович Бутенко. Вам це відомо? Скажіть мені, чим ви займаєтесь на своєму місці? Андрій Геннадійович, Україну губить встановлена корупція без судових вироків, випивка без закуски і прокурори без совісті. Це я вам чесно кажу. Прошу вас покинути приміщення, ідіть займіться пасовиськом, зерном. Мене не влаштовує така робота. Будь ласка, покиньте приміщення. Дякую. Юрій Луценко також проаналізував інші регіональні проблеми. Так, у Харкові більше року йде розслідування про розкрадання бюджетних коштів під час будівництва метрополітену. Він закликав міських керівників поквапитись із розслідуванням. Рівень смертності на дорогах також залишається незадовільним. Також генпрокурор відзначив, що у Дніпропетровській області найбільший показник смертності у колоніях. За перше півріччя 2017 року зафіксували 59 смертей. Без уваги проблеми посадовець обіцяє не залишати. Повірте, всі, хто сьогодні ставав в залі, будуть або звільнені з органів прокуратури, або отримають догану з зняттям премії. Це означає, що їхня зарплата впаде на 2/3. На думку Юрія Луценка, все просто. Аби навести лад у країні, кожен повинен робити свою роботу добре. Особливо правоохоронці. Тож за станом справ генпрокурор буде слідкувати якомога уважніше. Аліна Єлєвтєрова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.